Ми на місці вчорашньої пожежі, де горіло над Дошинським озером. Бачимо, ось тут вдалося зупинити цю пожежу, скільки згоріло очеретів. Ось десь ширина метрів 30-40 цього місця, яке горіло. Тільки завдячуючи громадянам, які позвонили, і пожежникам, які зупинили цей вогонь, далі не перекинулося на весь берег Вишинського озера. Ну, тут, звичайно, що загинули всі комашки, всі, хто був, зміючки, жаби, все загинуло зараз, ось бачимо цю територію. Хтось, однозначно, бачите, дерево повалені, однозначно там відпочивав, палив, курив, і це все загорілося.